Відомі бренди часто знищують непродані речі, аби запобігти репутаційним втратам. Бренд Burberry за 5 років знищив одягу на 90 мільйонів євро. H&M цьогоріч спалив 12 тонн нових речей. А от в Японії таких проблем не існує. Компанії позбуваються старих речей у незвичний спосіб. На початку року усі магазини країни пропонують придбати щасливу сумку, яка називається «Фукубукуро». Щоправда, купуючи сумку щастя, яка коштує від 1 до кількох сот доларів, клієнт не знає, що знаходиться усередині. Згодом японці із задоволенням діляться у соціальних мережах тим, що вони отримали у Фукубукуро. Останні роки щасливі сумки не наповнюють непотребом, а навпаки – ексклюзивними товарами. Бути щедрими – легко. –